Кмітливий контрабандист за допомогою сучасної техніки переправляв нелегально цигарки за кордон. Місце дії – межа України з Румунією. Погляньте, квадрокоптер, а поруч автомобіль з ноутбуком. З цього комп'ютера контрабандист керував літальним апаратом, прив'язував до нього цигарки і переправляв за кордон. Думав, мабуть, що розкрити його геніальний план нереально, але прикордонників не так вже й легко ошукати. Ось як вони коментують викриття дрібного контрабандиста. Під час патрулювання кордону прикордонний наряд відділення Солотвино почув шум двигуна малого літального апарату. З метою пошуку його можливих місць зльоту та посадки було негайно задіяно групу реагування, яка виявила на околиці населеного пункту Солотвино автомобіль «Форд» чеської реєстрації. В машині знайшли пульт керування квадрокоптером, а вже перевіряючи місцевість, виявили й сам літальний апарат. Затримали також і водія машини, 27-річного українця, який переправляв за кордон цигарки. Триває слідство.